Зміна керівництва Запорізької митниці. Сьогодні офіційно представили новопризначеного начальника Олексія Мужева, який вже колись очолював цю структуру, але був звільнений. Сподіваються, з його приходом непорозуміння, бюрократія і корупція на митниці припиняться. Він виграв конкурс та очолив Запорізьку митницю у 2014 році. Тоді, за результатами року, цей підрозділ увійшов до п'ятірки кращих по Україні. Але начальника спочатку направили на навчання двічі, потім до Маріуполя підтримувати АТО, а потім взагалі звільнили. Олексій Мужев довів у суді незаконність свого звільнення, тому поновлення на посаді зараз фактично є виконанням судового рішення. Я обіцяю вам, що я привожу всі зусилля для того, чтобы вновь сейчас внести свой практический вклад на развитие региона. Я постараюсь быть не резким, но то, что творилось на Запорожской таможне в мое отсутствие, это просто бардак. За останній рік біля 200 підприємств області пішли з зони дії Запорізької митниці, а разом з ними близько 1,5 мільярда платежів. Перевиконання плану склало усього 252 мільйона, більша частина від ядерного палива АЕС. Цього явно недостатньо для виконання амбітних планів по ремонту автошляхів у рамках митного експерименту. Тому від нового керівництва очікують в першу чергу повернення великих підприємств. Есть первостепенные планы. Самая главная задача – это сделать так, сделать те благоприятные условия, чтобы такие крупные предприятия, как тот же Днепросписталь, Укрграфит, славно известный, у которого была одна претензия – это смена руководства, тогда я вернусь в Запорожскую область. Мы свои условия выполнили, руководство поменяли. Приоритетами будет, первое, это улучшение диалога с бизнесом. Однозначно возврат всех в зону деятельности Запорожской таможни. Вважають, перевиконання митних платежів в змозі вийти на 500-600 мільйонів. З тим фінансуванням, що надає держава, біля 350 мільйонів, в цьому році можна зробити багато чого з дорогами, впевнений голова облдержадміністрації.